Доброго дня, мене звати Євгеній Блюменфельд, я актор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Ви помітили? Євгеній гаркавить. Це його фізіологічна особливість. Вже в більш пізному дитинстві я почав займатися цією проблемою. У мене язик, він не дотягується до потрібної точки. І все. На цьому все закінчилось. Зараз у актора за плечами чималий досвід роботи і мінімум 15 ролей на сцені Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Там це тітенька жартує, вона мала на увазі, що вона збирається намилити голову своєму банкіру. Ага. Ціла купа ділових неприємностей. Шкода, що ви не можете залишитися. Мені б так хотілося познайомитися з вами поближче. А колись така особливість мовленнєвого апарату ледь не поставила крапку на кар'єрі. Коли я вирішив, що треба йти кудись більш професійно, я почав стикатися з такою проблемою, що мені навіть казали декілька разів: «Слухай, чуваче, ну куди ти преш? Куди ти преш? Послухай, це ж не твоє. Ти спочатку навчись розмовляти, а вже потім давай якось до театру». Раніше людям, які шепелявлять, гаркавлять, заїкаються, стати акторами було дуже важко. Зараз актор універсальний, він грає і як позитивні, і як негативні ролі. І певні, якщо є маленькі мовленеві особливості, навіть навпаки вони можуть використовуватися як таку ізюминку відкриття з образу актора на сцені. Після встановлення діагнозу Євгеній більше не звертався до спеціалістів. Щоб покращити дикцію, відпрацьовує тексти самотужки. Логопед з 30-річним досвідом роботи Любов Корнієнко каже, що дитина з фізіологічними порушеннями мовленнєвого апарату може перерости. З віком апарат змінюється. Змінюється наша щелепа, змінюється прикус, який може бути, розумієте? І тому можна звертатися як в підлітковому, так і в дорослому віці. Але чим раніше, тим краще. Те, що колись називалося вадою, Євгеній перетворив на перевагу. Головне – це зробити якоюсь фішкою. Комплексувати не треба, це не недолік, це ваша особливість. Євгенію Блюменфельду більше до вподоби грати ролі в драматичних виставах, але і від комічних не відмовляється. Коли ти граєш у комічній виставі, ти розумієш, що несеш якусь радість людям, ти розумієш, що завдяки тобі люди можуть посміхатися, вони можуть покращити собі настрій, навіть вийти з депресії, то це дуже кльово.